Організація переселенців із Донбасу «Сила майбутнього» підтримала всеукраїнський флешмоб «День вишиванки». На Європейській площі на гостей свята очікував концерт та фотосесія. Підтримали акцію сотні городян – від дітлахів до пенсіонерів. Хтось одягнув вишиту сорочку, хтось – сукню, а хтось вирішив, що у цей день краще одягнути футболку із тризубом. Левова частка людей об'єдналася біля сцени. Основний посил із року в рік незмінний. Одягати вишиванку потрібно не тільки на свята, каже засновник громадської організації «Сила майбутнього» переселенка із Луганська Світлана Лук'янченко. Хочемо сказати, що вишиванка – це позитивно, це модно, її треба вдягати. І це ми справжні українці, це ми і хочемо довести. Ось ця жіночка прийшла на свято у власноруч пошитій вишиванці. Пані Ольга впевнена, люди, які купують речі із машинною вишивкою, не розуміють головного сенсу цього предмету гардеробу – оберігати. А це можливо тільки, якщо людина вклала у річ свою енергетику, тобто вишила візерунок своїми руками. То не те, що людина вкладає у свою вишивку, свою душу вона вкладає. Вона старається добро вкласти своє, оберіг, як то кажуть, вкласти. А машина, це таке, одяг, простий одяг та й все. Українці їдять борщ кожного дня, у той час як вишиванка припадає пилом у шафі роками. Чому традиційний одяг повинен уступати традиційній страві? Дніпропетровці, одягайте вишиванки частіше. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.